ви вже прийшли. Це добре, але давайте дочекаємося інших. Не густо. Добрий день усім. Сьогодні я вам розповім, як зароджувалося найпопулярніше тепер мистецтво кіно. На кухні кафе на бульварі Капуцинів у Парижі вже готувалися до зустрічі нового року. Мені вже зранку теж перепало дещо смачненьке. Але ввечері відбулося щось незвичайне. Із зали винесли всі столи, крім одного, на якому встановили дивний апарат. От такий. На протилежну стіну повісили білу тканину. В залі розставили з півсотні стільців. Коли з'явилися перші відвідувачі, я зачаївся. І правильно зробив. Адже потім загасили світло в залі, та яскравий промінь вийшов прямо з чудернацького апарату. І тут на тканині почали рухатися люди. А коли якісь чоловіки з жінкою почали годувати дитину, я підбіг до стіни, гадаючи, що й мені щось перепаде. М'яу. Але людей не було. Рухалися лише їхні зображення. Це називалося кінематограф. А через кілька днів прямо зі стіни на глядачів поїхав справжній мрмяу-поїзд. Що з вами? А де ділася миша? Ви що? Навіщо ви це зробили? Я мрмяв випадково, інстинктивно. Думав, мене поїзд переїде. А я ще сьогодні нічого не їв. Сідайте всі на свої місця. Люм'єри знімали фільми по 50 секунд, бо при більшій довжині плівка рвалася. Але для перших глядачів і цього було достатньо. Тим більше, що вони придумали не тільки документальні стрічки, але й кінокомедію. Називається цей фільм «Политий поливальник». Люм'єри знімали все так, як було в житті. А от, пам'ятаю, на першому сеансі мене погладив кумедний дядечко з борідкою й довгими вусами. То був фокусник Мельєс. Його дуже вразили рухомі картинки, і він просив люм'єрів продати йому чудо-апарат, але ті відмовили, бо не вважали свій винахід за щось серйозне. Але Жорж Мельєс таки став знімати і не просто фільми, а перші фантастичні кінострічки. Лише подивіться фрагмент з його фільму «Політ на місяць». Мені так сподобалося, що я ходив по всіх ярмарках, де показували кіно. Але потім почали будувати розкішні кінотеатри, і мене вже туди не пускали. Добре, що винайшли телевізор, і тепер можна дивитись фільми по телебаченню. Ви спитаєте, як же я дожив до цього? А я відповім, це просто таємниці кіно, адже в ньому може бути все, що можна вигадати. Бачу, вам не дуже цікаво. Ну що ж, може вам хоч це буде цікаво. Уолтер Дісней, художник-мультиплікатор, створював мультфільми, а згодом заснував цілу мультимедійну імперію The Walt Disney Meow Company, яка дарує світу захоплюючі анімаційні картини. Тепер існує Діснейленд, який може відвідати кожен охочий. Ви куди? До Діснейленду! Тварини є тварини. Чого від них і ще чекати? Мяу.